Години навчань теорії та практики протягом року 18 шкільних та 32 команди з профучилища опановували нову для України, але вже відому в світі дисципліну мехатроніка. Вже 3 роки поспіль компанія Інтерпайп разом з Дніпровською політехнікою проводять безкоштовний навчальний курс. Все, аби привернути цікавість школярів до технічних дисциплін і познайомити їх з професією майбутнього. Простими словами, мехатроніка – це технічна професія, спеціалісти з якої керують та обслуговують обладнання та промислових роботів. Аби опанувати цей фах, потрібно бути механіком, електриком та програмістом одночасно. Це складно, кажуть майбутні інженери, але того варте. Насамперед тому, що попит на знавців цієї дисципліни – один з найбільших у світі. Сам по себе діло це подобається. Електрика – це все якби програмування чого-либо, воно якби інтересно, воно захватує мені, виходить. Просто навіть якби є поговорка займайся тою роботою, яка тобі більше всього подобається, і тому і ти будеш отримувати цього кайф, і буде приємний бонус, як гроші. Працюють діти в ось таких сучасних лабораторіях Дніпровської політехніки. Школярі навчаються на базі конструкторів «Фіштекнік», студенти – на обладнанні «Фесто». Це фактично мінікопія реального промислового виробництва, завдяки якому учні можуть моделювати всі технологічні процеси сучасного підприємства. Перед нами дійсно сучасне дидактичне обладнання. Це дійсно міні-копія технологічного процесу, який використовується як в металургійних компаніях, зокрема на Інтерпайпі, так і на інших підприємствах, де використовуються автоматизовані системи керування. За 3 роки в лабораторіях мехатроніки навчалися з 500 учнів. Цього разу освітній процес довелося адаптувати під карантинні реалії. З очної форми заняття перейшли в онлайн-режим. Втім, на якість це ніяк не вплинуло. Традиційно, за звання кращих, команди змагалися наприкінці навчального курсу. У нас є не промислові, а, скажімо таким чином, адаптовані до реальних умов певні машини і механізми, роботи, які можна програмувати, які можна використовувати. І далі, приходячи вже на виробництво, наші студенти готові працювати з реальним обладнанням, тому що і програмується, і функціонує воно так само, як і ті стенди, які є в наявності в університеті. Фахівці мехатроніки затребувані в робототехніці, промисловості та інших галузях, де в основі закладені інноваційні технології. Станки, роботи – нині кожне сучасне автоматизоване підприємство обов'язково оснащене високотехнологічним обладнанням. Обслуговувати його має кваліфікований персонал. На таких підприємствах один мехатронік замінює цілу команду – електриків, механіків, гідравліків та навіть програмістів. У нас в настоящий момент на нашому тільки підприємстві около 2000 спеціалістів в той чи іншій степені мають відношення до цієї теми. І, учитывая сучасне розвиття техніки, з годами і з часом, кількість необхідних спеціалістів буде збільшуватися. Нині на українському ринку бракує кваліфікованих спеціалістів, зокрема інженерів. Все більше фахівців виїжджають з країни. Останні роки провідні вищі країни активно популяризують мехатроніку. Пропонують свою допомогу і промислові гіганти. Відкривають спеціальні школи, запускають освітні курси. Все, аби зацікавити молодь, за якою є наше майбутнє. Дмитро Іванов, Геннадій В'ятров, новини 11-го телеканалу.